Коли оминатимеш якийсь міст, придивися до нього уважніше. Найчастіше в конструкціях мостів є різноманітні трикутники. Це зроблено для оптимального розподілу ваги, щоб міст витримував великі навантаження. І дуже часто ці трикутники є прямокутними. А ти вже знаєш, що коли справа стосується прямокутних трикутників, то тут не обійтися без співвідношень між його кутами і сторонами. Як ці співвідношення допомагають із розв'язуванням прямокутних трикутників, дізнаєшся за мить. Розв'язати прямокутний трикутник – це знайти всі його невідомі сторони та кути за відомими сторонами та кутами. А точніше, якщо відомі катет і гіпотенуза – два катети, катет і гострий кут або гіпотенуза та гострий кут. Для цього застосовують теорему Піфагора та співвідношення між сторонами і кутами. Ти вже знаєш таку таблицю значень тригонометричних функцій деяких кутів. Але в задачах не завжди є кути саме 30, 45 і 60 градусів. В інших випадках тобі знадобиться така таблиця. Вона допоможе з обчисленням значень синусів, косинусів і тангенсів кутів. На екрані подано лише її фрагмент. Повну версію можна знайти в інтернеті. Потренуємося користуватися такою таблицею. Наприклад, потрібно знайти синус 25 градусів. Рухаємося вниз таблицею. Знаходимо 25 градусів. У першій комірці праворуч маємо приблизне значення синуса. Такі значення найчастіше округлюють до сотих. Зроби це самостійно. А якщо потрібно пригадати правила округлення десяткових дробів, тримай інше наше відео. Тобто синус 25 градусів – це приблизно 0,42. Це також можна зробити за допомогою калькулятора. Поглянь, вводимо число 25 і натискаємо на кнопку синус, або спочатку синус, а потім число. Залежить від твого пристрою і програми для калькулятора. Маємо довге значення синуса 25 градусів. Якщо його округлити, знову отримаємо 0,42. Перейдімо до такої задачі. Розглянь прямокутний трикутник АЦБ. Його кут С має 90 градусів. Катет АС – 3 см завдовжки, БС – 4 см. Знайди гіпотенузу АБ та кути А і Б. Зверни увагу! Наразі всі сторони прямокутника ми будемо знаходити з точністю до сотих. Розгляньмо розв'язок. Щоб знайти гіпотенузу, застосовуємо теорему Піфагора. І гіпотенуза АБ дорівнює кореню із АС квадрат плюс БС квадрат. Підставляємо числові значення та виконуємо обчислення. Маємо довжину АБ 5 см. Далі знаходимо кут Б. Як ти вже знаєш, тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це співвідношення протилежного катета до прилеглого. А тому, щоб знайти тангенс кута Б, потрібно АС поділити на БС. Виходить 0,75. Скористаємося таблицею чи калькулятором. І градусна міра кута Б – приблизно 37 градусів. Кут А знайти найлегше. Потрібно від 90 градусів відняти кут Б, тобто 37 градусів. Це буде 53 градуси. Ось так ми розв'язали прямокутний трикутник за двома катетами, і за цим можемо скласти відповідний алгоритм.
А тепер розв'яжи прямокутний трикутник за катетом і гіпотенузою. Щоб знайти невідомий катет, знову застосовуємо теорему Піфагора. А це дорівнює коренню із АБ квадрат мінус СБ квадрат. Підставляємо числові значення і маємо корінь зі 132, що становить приблизно 11,5. Далі знаходимо кут Б за означенням косинуса гострого кута. Косинус кута Б дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто СБ до АБ, що становить 8,14. Тоді кут Б має приблизно 55 градусів. Кут А дорівнює 90 градусів мінус 55 градусів. Це буде 35 градусів. Тож, якщо катет і гіпотенуза відомі, то розв'язати прямокутний трикутник можна за таким алгоритмом. Як розв'язувати прямокутний трикутник за відомими сторонами, з'ясували, настала черга відомих кутів. Розв'яжи такий прямокутний трикутник за гіпотенузою та гострим кутом. Гіпотенуза АБ – 26 см, кут А – 38 градусів. Знайти потрібно катети і кут Б. Виражаємо шукані катети згідно з означеннями синуса кута А та косинуса кута А. Катет BC дорівнює гіпотенузі AB, помноженій на синус кута А. Катет AC дорівнює гіпотенузі AB, помноженій на косинус кута А. За таблицею тригонометричних функцій чи калькулятором знаходимо синус 38 градусів, приблизно 0,62. Знаходимо BC. 26 помножити на 0,62. Маємо 16,12 см. Аналогічно, знайди самостійно катет AC. Гіпотенузу AB, тобто 26 см, множимо на косинус 38 градусів, тобто на 0,79, згідно з таблицею. І довжина катета AC приблизно 20,54 см. Залишається найлегше – знайти кут B. Як і в попередніх задачах, для цього потрібно від 90 градусів відняти відомий кут А, тобто 38 градусів. Результат – 52 градуси. Якщо потрібно розв'язати прямокутний трикутник за гіпотенузою та гострим кутом, дотримуйся такого алгоритму. Залишається останній випадок розв'язання прямокутного трикутника за катетом і гострим кутом. Маємо прямокутний трикутник АЦБ. Кут С – 90 градусів. Катет BC – 18 см. Кут А – 73 градуси. Знайди гіпотенузу AB, катет AC і кут B. Знову через означення синуса гострого кута А виражаємо невідому гіпотенузу AB, що дорівнює катету BC, поділеному на синус кута А. Підставляємо відомі значення і маємо 18 см поділити на синус 73 градусів. За допомогою таблиці чи калькулятора знаходимо цей синус, що становить приблизно 0,96, і маємо приблизне значення АБ – 18,75 см. Зупини відео і самостійно знайди катет АС за косинусом кута А. Косинус кута А дорівнює відношенню прилеглого катета до гіпотенузи, тобто АС до АБ. Звідси АС дорівнює гіпотенузі АБ,
помножені на косинус кута А. Знаходимо АС. 18,75 помножити на косинус 73 градусів. Косинус 73 градусів становить приблизно 0,29. І маємо приблизне значення АС – 5,44 сантиметра. Залишається знайти кут Б – 90 градусів мінус 73 градуси. Виходить 17 градусів. І тримає алгоритм розв'язання прямокутного трикутника за катетом і гострим кутом. Запам'ятай, розв'язати прямокутний трикутник – це знайти усі його невідомі сторони та кути за відомими сторонами та кутами. А точніше, якщо відомі – катет і гіпотенуза, два катети, катет і гострий кут або гіпотенуза та гострий кут. Для розв'язання прямокутних трикутників дотримуйся таких алгоритмів. А у твоїй місцевості є мости із прямокутними трикутниками? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.